поновлення сезону. Ваші враження? Ви, по-моєму, дуже вимучені. Я не вимучений, але перша гра тяжела, і це зрозуміло було завжди, і всі після зборів готові практично однаково. Нету ігрового ще такого тонусу. Но дожали, молодці, з першої до останньої хвилини пытались забити, забили. І, ну, це якби продовження тренувального процесу сьогоднішня гра була. Чому? Тому що матч без зрителей, ви ж прекрасно розумієте, це не футбол, це як тренування з повищеною відповідальністю. І Ворсла додавила, дуже добре виглядала, Максимов молодець, йому вдалося за короткий період команду таку бойову зробити. Якщо вони будуть далі так грати, я думаю, що вони зберігають прописку однозначно в прем'єр-лігі. Тому перша гра, побідили, молодці, але треба рухатися далі. Головний тренер відзначив те, що все ж таки вирізняє «Динамо» на сьогоднішній день в порівнянні з суперником. Це швидкості. Коли треба було, «Динамо» додавало. Ну так, да, ми грали на більших скоростях, коли треба було, було видно, що ми граємо колективно, граємо більше, включаємо більше колективної скорості. Це і принесло свої плоди, і ми добились положительного результату, забили м'яч, тому що команда не останавливалася до останньої хвилини. Тому в футболі скоростні качества всієї команди грають огромне значення. А Буяльський, Вербич забивають, і це якби знову ж таки логічне продовження того, що відбувалось на зборах. Ну, забивають, молодці, треба, щоб всі, пускай всі забивають. Матч состоїть із м'ячей. Не має значення, хто забив. На ці м'ячі працювала вся команда. Виграли, молодці. Дякуємо вам. Дякую.